Це бюджет України на поточний рік. І 13 квітня Рада внесла до нього зміни. За 249 рішення прийнято. Зробити це вдалося лише з другої спроби. Перше голосування за оновлений документ провалилося. За 223 рішення не прийнято. Запропоновані тоді різке скорочення доходів, масштабне збільшення видатків та потрійне зростання дефіциту не знайшли підтримки у сесійній залі, навіть серед представників монобільшості. Лише 200 слуг народу проголосували тоді за, 6 утрималося, 5 не голосували, а 37 взагалі не прийшли на засідання. Не допомогли навіть голоси групи «Довіра», яка останнім часом часто рятує монобільшість у ситуаціях, коли самостійно слузі народу не вдається ухвалити потрібні рішення. Тож 30 березня законопроект відправили на доопрацювання, а за два тижні по цьому, 13 квітня, знову винесли на розгляд у сесійну залу і знову отримали жорстку критику від майже усіх фракцій та груп. Наша фракція закликає не підтримувати цей проєкт бюджету, і ми будемо голосувати проти. Не приймайте корупцію в цьому бюджеті. В документі як не було, так і немає стратегії захисту людей, економіки і країни. Люди чекають не придуманих цифр, а реальної підтримки. Чи дає цей бюджет таку підтримку? Чесна відповідь – ні. Зміни до бюджету спрямовані не на скорочення боргового зобов'язання країни, а на його збільшення. Що ж саме викликало таку реакцію депутатів? По-перше, зменшення доходів на майже 120 мільярдів гривень. Знімається, по суті, сума, яка, по-перше, вдвічі перевищує створення фонду по боротьбі з інфекцією з епідемією. По-друге, це половина пенсійного фонду країни. Це ЧП. По-друге, суттєве зменшення видатків на освіту, культуру та регіональний розвиток. Гігантську діру латають не за рахунок силовиків, навіть яким додають грошей, а руйнують нову українську школу, систему профтехосвіти, душать культуру, вилучають фінансову підтримку в громад, позбавляючи їх ресурсу для боротьби з пандемією, скасовують децентралізацію як одну із найуспішніших реформ. Третя причина невдоволення запропонованим бюджетом – відсутність проголосованого антиколомойського закону. Той дефіцит в 298 мільярдів, він фінансується за рахунок МВФ. А ми ж не прийняли закон про банки. Як ми можемо прийняти закон про бюджет, де є фінансування МВФ, а закон про банки, який це фінансування дасть, не прийнятий? Ще одна причина для критики – зменшення субсидій на житлово-комунальні послуги. 39 мільярдів гривень залишається на субсидії. Ви що, людям зменшили тарифи у два рази? Чи, можливо, у нас зросли реальні доходи населення удвічі, що ви їм вдвічі зменшуєте обсяг субсидій? Попри таку реакцію депутатів та порушення дисципліни окремими парламентарями… Шановні колеги, трохи тихіше в залі, будь ласка. Ілля Володимирович, Києва. Зміни до бюджету цього разу таки вдалося ухвалити. Їх підтримало 226 слуг, 15 членів групи «Довіра», 5 представників групи «За майбутнє» та 3 позафракційних. При цьому 15 депутатів монобільшості були проти, утримались або взагалі не голосували. Один із них – Зіновій Андрійович. У коментарі «Радіо Свобода» він пояснив, свій голос утримався так. Знову йде наруга, знущання над місцевими громадами. Місцеві бюджети втратять біля 11 мільярдів гривень. Це йде розмова про недофінансування Державного фонду регіонального розвитку, соціально-економічного розвитку. Стоїть питання про недофінансування екстреної медичної допомоги. Але хотілося в час пандемії, навпаки, муніципалітетам дати більше ресурсу, бо вони сьогодні на передовій. Ще одна слуга народу, яка не підтримала запропоновані зміни до бюджету – Лада Булах. Вона натиснула кнопку «Проти». Пояснює, зауважень має чимало, але головне – до збільшення видатків для МВС та низки інших фінансувань, які, на її думку, не пов'язані з боротьбою з коронавірусом. Пільгова державна іпотека переселенцям та учасникам АТО або разова надбавка 1000 гривень пенсіонерам, у яких пенсія менше 5000 гривень – це майже 10 мільярдів гривень в сумі. Це очікувані соціально схвальні видатки, але виключно популістські щодо боротьби з коронавірусом. Водночас у бюджетному комітеті наполягають, ухвалені 13 квітня зміни збалансовані і є такими, що повністю відповідають цілям та завданням.
Зменшено видатки щодо фонду боротьби з COVID-19 до 64,7 мільярдів гривень. Також Міністерство охорони здоров'я надані прямі субвенції 15,8 мільярдів гривень для здійснення додаткових доплат до зарплат медичних працівників. Міністерство соціальної політики у сумі 10,6 мільярдів гривень для здійснення додаткових виплат пенсіонерів та деяких інших категорій населення. Відновлено фонд ДФРР, котрий дасть нам змогу повністю виконати завдання президента по великому будівництву. Водночас у «Слузі народу» вже пообіцяли переглянути нині ухвалені зміни. Тобто бюджет розраховувався з умовою, що колись підуть кошти МВФ, вже додадуться до цього бюджету в дохідну частину. Да? Якщо цього не станеться, то треба буде повністю переформувати цей бюджет через там декілька місяців, я думаю, да? Тоді треба буде робити справжній антикризовий бюджет. Якщо ж Україна таки отримає транш від МВФ, а економіка після карантину відновиться, то, за словами Давида Арахамії, бюджет теж переглянуть уже у бік збільшення витрат.